депутатам Верховної Ради, співавторів з боку громад майбутній законопроект. Таким чином, в рамках децентралізації ми підійшли до того, що на базі одного району виникає 2, 3, 4, а деколи 6 громад. Тому функції, які були на 3-4 людей, зараз повинні виконуватися в інших громадах відповідно до повноважень. Таким чином виникає питання, реформа децентралізації – це успішний проєкт? Він зменшує навантаження на бюджети чи збільшує? І щоб уникнути оцих дискусійних питань, якраз сьогодні був і організована нарада, круглий стіл для того, щоб розповісти громадам, яких ще не було подібних повноважень, а саме це сільські та селищні. Навантаження або функції органів опіки та піклування, те, що було раніше за районними державними адміністраціями, зараз в рамках законопроекту передбачається передати на виконавчі комітети громад. От і законодавці запитують громад, це добре чи погано, це правильно чи вчасно, чи невчасно, щоб ви могли, як би ви могли бути дотичними до формування чи прийняття, чи також змін до цього законопроекту. Це дуже правильно. Я дуже дякую народним депутатам України Юрію Павленку, Тетяні Скрипці, що вони сьогодні тут з нами, і вони сьогодні коментують, тлумачать цей законопроект, хочуть нам довести свою правоту або свою логіку, але хочуть і почути зворотній зв'язок. Тобто це діалог, і це буде тільки найкраще якраз тим категоріям, про які ми говоримо, а це діти.